Вінницький правий сектор розброюється. Коктейлі Молотова сьогодні віддали міліції. Кажуть, запальну суміш знайшли. І як сумлінні громадяни одразу віднесли в органи. Щодо зброї, то її активістів немає. А пневматичні гвинтівки та макет автомата Калашникова використовують суто для навчання. Нагадаємо, за Женевською угодою всі незаконні збройні формування мають бути розброєні, незаконно зайняті будівлі повернуті легітимним власникам, окуповані вулиці, площі та інші публічні місця у всіх містах України звільнені. Вадим Потатуєв продовжує. Три пневматичні рушниці, макет Калашникова та ящик коктейлів Молотова. Такий арсенал Вінницький правий сектор показав журналістам. Горючі суміші, які переконують, самі не готували, а десь знайшли, передадуть міліції в рамках женевських домовленостей. А пневматичну зброю залишать собі. Мовляв, вона не бойова і потрібна для навчання активістів. Це у нас пневматичний привод, який використовується при грі в страйкбол. Це у нас пневматичні рушниці, тобто вони, на них є документи і вони не потребують спеціального дозволу. І це у нас макет автомату Калашникова, щоб переконатися, що це макет. Я от показую, значить, розріз. Тобто це не робочий. Не робочий, так само спиляний бойок, взагалі зрізаний навіть. Приміщення, де зараз знаходиться штаб правого сектору, орендується, говорять активісти руху. Тут в них і казарма, і стрільбище, і тренувальна база. Показали все і міжнародним спостерігачам ОБСЄ. Свої висновки ті зроблять згодом. Ми тут не для того, аби засуджувати або якось оцінювати. Ми – спостерігачі. Коктейлі Молотова правий сектор віддав правоохоронцям, підтвердили у прес-центрі міліції. Більше ніякої зброї ніхто не здавав, принаймні сьогодні. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».